Ні, курс долара не призведе до подорожчання імпортних товарів, запевняє директор департаменту стратегічного планування Мінекономрозвитку Євген Олейніков. Заяву чиновника оприлюднили на сайті відомства. За його словами, навіть якщо валютні спекулянти провокуватимуть різке підвищення обмінного курсу, і це призведе до подорожчання імпорту, то українці просто перестануть його купувати. А відтак ціни повернуться на колишній рівень. Водночас Мінекономіки не виключають здорожчання побутових техніки. Що ж до продовольчих товарів, то Україна повністю забезпечує внутрішнє споживання за рахунок власного виробництва, зазначають в уряді. Однак автодилери вже очікують на подорожчання нових автомобілів та, відповідно, зниження обсягів їх продажу. На 3-5% ціни виростуть на всі автомобільні бренди, кажуть аналітики групи компанії АІС. Причина – саме підвищення курсів долара та євро до гривні.